Вітаю, ви дивитесь новини. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. 25 учнів Тернопільського обласного навчального реабілітаційного центру сьогодні відвідають підземелля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Ця ініціатива – учителя цього закладу Юрія Нечая, який зробить це у межах проєкту громадської організації «Персоналіті, ти можеш». Про це розповіла голова цієї організації Ольга Петришина. Громадська організація «Персоналіті» створена у березні цього року. Один з напрямків її роботи – створювати та реалізовувати освітні навчальні соціальні проєкти. Сьогодні у Тернополі за адресою вулиця Винниченка, 6, у приміщенні 4-го гуртожитку педуніверситету розпочнеться репрезентація соціального проєкту студентів «Інтерактивно-розвивальна кімната «Смайлик», повідомила куратор проєкту Оксана Писарчук. У Шумську встановили рекорд України. Це найбільша ялинка з круасанів. Її зробили з 4000 круасанів, оздобили 36 імбирними пряниками. Їх розставили на ялинці, так само, як розташовані 36 сіл в Шумській ОТГ. Круасани випекли на місцевому підприємстві. Рекорд організували, щоб завершити цикл святкувань 870-річчя Шумська. На встановленні рекорду в центрі зібралися близько 250 людей, повідомив поліцейський Роман Стрижак. Це площа Героїв Майдану у Шумську. Тут працівники міської ради завершують прикріплювати шпажками елементи шестиметрової ялинки. Верхівка із медово-імбирного печива з логотипом громади. Її викладає юристка Світлана Антонюк. Верхівка з 6 частин, які випікалися окремо, потім поєднувалися у таку чудову композицію. А ялинка ося з 25 окремих частин, які також складені за допомогою круасанів, з'єднані між собою. Це верхівка нашої ялинки, яка виготовлена з медово-імбирного печива нашою місцевою майстринею з села Жолобки, Лозовицькою Оксаною. Гілки і стовбур ялинки сформували із 4000 круасанів з солодким наповнювачем. Їх безкоштовно надали у місцевому підприємстві. Задекорували пряниковими кульками із назвами 36 сіл Шумської об'єднаної територіальної громади. Начальниця відділу земельних відносин Ганна Чолинець прикріплює пряник бірок. Зараз я викладаю кульку з селом Бірки. Це одне з таких наших віддаленіших трішки сіл нашої громади. Тому воно в нас, наші кульки розташовані так, як розташовані села нашої громади. По такому ж принципу від нашого міста Шумськ. 11-річна Юлія Поліщук розповідає, прийшла з подругами, щоб скуштувати круасани. Я прийшла сюди, щоб скуштувати круасани із полуницею і шоколадом. Ялинку склали за 2 години 20 працівниць міської ради. Рекорд України встановили у категорії «Кондитерські вироби розміри», повідомила експертка національного проєкту «Книга рекордів України» Надія Чистяк. Довжина 6 метрів, ширина нижнього яруса 4,5 метрів. Рекорд встановлено! Вітаю всіх! Голова Шумської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк розповідає, чому організували такий рекорд. В Шумській громаді проживає біля 22 тисяч жителів, і все захід провели дійсно для цих жителів громади зафіксувати, що вони є згуртованими і що вони можуть працювати на рекорди. Таким чином ми завершуємо цей рік рекордів, який присвячений 870-річчю першої згадки про місто Шумськ. Рекорд встановили, ялинку розібрали на 27 позицій, частину із них відправлять на схід військовослужбовцям, громадською організацією «Схід і Захід єдині», а частину з'їдять жителі цієї громади. Дівчата, як вам круасан? Дуже добрий. 13 коробок із круасанами і печивом передадуть військовослужбовцям сьогодні, розповів Володимир Плетюк. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Найбільша ялинка з круасанів – це перший рекорд, який встановили на Шумщині. З 1989 року на Тернопільщині зафіксували більше 45 рекордів України, повідомив представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ігор Підчібій. За його словами, книгу рекордів України заснували у 2002 році. На театральному майдані Тернополя засвітили головну ялинку міста. Вона заввишки 18 метрів. Цього року її оздобили новими гілками та оновили ілюмінацію. На освітлення ялинки та центральних вулиць міста витратили понад 1 мільйон гривень, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми оновили ялинку, оновили сам стовбур, оновили гілки. Вона стала більш подібною до натуральної, стала зовсім гарнішого вигляду. І також цього року ми значно оновили новорічне освітлення в місті. Загалом це більше 1 мільйона гривень, але це витрат, які необхідно проводити, тому що ця ялинка, яка зроблена на багато років вперед. Також на театральному майдані відкрили різдвяну шопку. Її встановили поблизу драматичного театру. Ялинка гарна, як і кожного року. Новорічний настрій казковий, щоб випав сніг, було б чудово. Казкова атмосфера, привітні люди, всі заряджені на позитив, на святкування. І, напевно, тепліше на площі, ніж будь-де в місті зараз. Такими були новини випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.